Минулої неділі ми молилися про вибори. Вони пройшли, хоча рахують ще до сьогодні. Не знаю, як ви, але я кожен день перевіряю, як рахують. На сайті ЦВК можна побачити весь розвиток, як хто голосував. Читаю новини про це і хвилююсь. Чому? Бо молився. Цілий місяць молився про вибори. І мені тепер цікаво, як вони перебігають. Коли читаєш про підміни, про те, що людина вигравала в 4 тисячі і раптом за годинку програє вже мінус 200, то думаєш собі, злі люди. Злі люди, які махлюють. Ось вже хтось пообіцяв всіх, хто фальсифікує, в тюрми сажати, і хочеться справедливості в Україні. Хочеться нарешті якоїсь справедливості. І скажу, що людина, про яку я сьогодні буду проповідувати, саме справедливості й хотіла більше понад усе. Можливо, більше навіть, як ми хочемо справедливості і справедливого суду. Ця людина хотіла, щоб правда домінувала, щоб зло було покарано. Отак, раз і назавжди. На цьому древньому саркофазі його трошки-трошки видно. Ось зображено, це 3-го століття, християнський саркофаг. І якийсь митець став в камені витисав ось оцей момент, коли Йона, єврейський пророк, дає язичникам гроші. Чому він дає гроші? Ні, він їх не підкупляє. Він купляє квиток на корабель для того, щоб плисти далеко. І ось так само цей художник змальовує, як велика риба. Ну, не бачив він ніколи китів, тому вона в нього така страшна. Ковтає Йону, а потім випльовує. І ось цей Йона йде і проповідує в Ніневії так, що одні каються, другі зразу біжать до царя, і цар кається. І ось тоді завершується все 4-м розділом, де Йона відпочиває під особливим кущем, який для нього виростив Бог. Оце таке коротке повторення всієї історії, яку ми ось уже 4 неділі підряд розглядаємо. Ми маємо справу з абсолютно неймовірною і такою живою людиною. Це сам Йона. Його психологічний барометр постійно зашкалює. Спочатку цей Йона плаче, потім він дуже радіє, потім він сумує і просить, щоб Бог його вбив. І ось отак безперервно, під час бурі, коли всі моляться своїм богам, а Йона в трюмі хропе, спить, і йому байдуже все. Коли розбуджений, пояснює корабельникам, що це він винен, його просто треба викинути за борт, то ці корабельники відмовляються. Коли після проповіді цього пророка усі покаялися, то він нещасливий, він сумує і чекає, коли нарешті ці 120 тисяч грішників вимруть і будуть знищені. Коли за одну ніч для нього виростає кущ, він радіє, як дитина. А коли засихає, лютує і хоче вмерти. Дивна людина – це Йона. І такі самі дивні люди його оточують. Корабельники моляться і не сумніваються, що це грішник на кораблі їде. І коли виявляється грішник, вони не хочуть його потопити, їх страх мучить. Дивні ніневитяни від однієї простої проповіді. Через 40 днів ви будете знищені. І до такої простої проповіді люди каються. Причому навіть мер міста, вся влада і президент. Всі каються. От така особлива ситуація. І ось з оцим пророком, з оцією людиною ми маємо справу. Читаємо, я захоплю один текст з попереднього 3-го розділу. «Побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалкував Бог щодо того лиха, яке говорив, що їм учинить, і не вчинив». Ось оце була повна ситуація. Бог обіцяв Ніневію знищити, но послав пророка, щоб той став їм свідком, що є вихід, є покаяння. І вони насправді покаялись не словами, а життям. І ось пророк, який був Божим вісником, читаємо, і було це для Йони на досаду. На досаду велику, і він запалився. Інший переклад український подає, і він запалився гнівом. І це також правильне слово.
Це було Йоні на досаду, і він запалився гнівом. Йону розібрав гнів, саме так. Він проповідував, що через 40 днів місто загине, а воно через 40 днів не загинуло. Оце засада. Коли проповідник обіцяв Божих покарань, був такий один, який кінець світу обіцяв. Обіцяв кінець світу, обвішав рекламою всю Америку, що кінець світу прийде, і кінець світа не прийшло. І він був ображений. І ось покаяння, покаяння навпаки прийшло в місто. Люди поміняли поведінку. Люди перестали грішити, перестали підкупляти, вбивати, чинити зло і перелюб. Люди покаялись насправді. А благовісник сердитий, він їм ніс бомбу. А ця бомба не вибухнула. І тоді вибухає сам проповідник. Він розсерджений. Навіть не було вогню, як в Содомі і в Гоморі. Навіть землетрусу не було, як було в Єрихоні. І Йона запалився гнівом на кого? Ні, не на нівитян. Він запалився гнівом на самого Бога. Нічого не сталося. І він виходить за місто, і він кричить і молиться. Ви знаєте, я цей розділ назвав «Що робити, якщо Бог не слухається?» Що робити, як Бог не слухається? Ми його просимо, ми його молимо, а деколи ми взагалі на краю прірви, а він не слухається. Що робити? Як поводитись? Як нормально жити тоді, коли Бог нас не слухає? А ми йому точно сказали, що має бути. Ми йому представили омріяне. Більше того, ми опиралися на його слово. Ми прикликали ім'я Ісуса. Ми каялися в гріхах, а він не слухає. Ой, Йоні було чого запалитися. Він запалився, бо не здійснилося знищення. Він запалився, тому що він хотів оцього знищення. Він хотів, щоб вороги були покарані. Він хотів, щоб зло було покарано. Можливо, потрапивши в це розбещене місце, йому мало було їхнього покаяння. Він хотів, щоб ці грішники, завойовники і насильники, які були відомі в всьому світі, саме так були знищені. А Бог цього не зробив. Бог його не послухав. Він чекав цього, він з радістю це проповідував, а це не прийшло. І він розчарований, розчарований саме Богом. Йому здається таке враження, що Бог переймається поганими більше, як ізраїльтянами. Бог би міг потурбуватись про євреїв. Адже ці асирійці, вони не лишаться в себе дома. Їм не сиділось вдома, вони постійно мандрували по світу, кого би ще завоювати. А завоювавши, вони шукали, кому ще причинити лихо і самим вишуканим способом. Попередні проповідники змальовували історичні дані про те, що асирійці шкіру здирали живих людей. Царів в клітки сажали, як немов би зоопарк. Асирійці поступали так брутально, як ні одна нація до них. І ось цей, котрий бажав їм знищення, тепер має на Бога образу. Бог нічого не робить. В критичний момент Бог не поводиться. Бог не діє. І я допускаю, що ви зустрічалися з подібним. Коли вам була потрібна особливо Божа допомога, а таке було враження, що він вас не почув. Що робити, коли наші бажання серйозно до нього принесені, а вони без відповіді? Може, і зараз є щось таке, що ти очікуєш від Бога? Можливо, зараз є те, що ти в нього просиш, сильно просиш, а нічого не відбувається. Тому ти приходить гнів і досада. І навіть, а можливо, сумнів, розчарування. І Йона говорить Богові про своє розчарування. О, Господи! Це молитва його. О, Господи! Хіба ж не це я говорив, бувши ще в своїй моїй країні? Тому я утік був на початку до старшішу, бо знав. Бо знав. Йона знав про Бога щось. Бога знав про Бога щось таке, чого він не хотів іти до Ніневії. Він знав, і він буквально цитує книгу «Вихід», слова Мойсея, яким Бог відкривається. «Ти Бог милостивий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. Ти вболіваєш над злом. Тобі не байдужі грішники». Він це знав, і тому він пробує тікати від Бога, геть іти від Бога. І
біда Йони, проблема Йони, вона виражена в цій молитві. Знаючи, що Бог такий, він все одно сподівається, що отримавши вістку про знищення, що Бог так і виконає слово, він потрапляє в ту Ніневію, а Бог не виконує того, що він обіцяв. Міцно і твердо обіцяв. І ось Йону мучає те, що мучає нас. Коли ми своєю молитвою наказуємо Богу щось робити, а Бог цього не робить, ми обурюємось. Буває так, що ми не просто молимося. Буває, що ми молимося. Буває, що ми молимося і кажемо, нехай буде воля твоя, але ми точно знаємо, яка ця його воля має виглядати. Часом ми, молячись, просячи, наперед йому розказуємо, як він має відповісти. І коли він відповідає, а не так, як ми просили, то нам здається, що це молитва без відповіді. Ми, не дивлячись на те, що ми знаємо, що Бог суверенний, нас заносить в те, щоб командувати Богом. Повелівати ним, контролювати його, а його контролювати не можна, бо він Бог. Нам важко з Богом, бо він є Бог. І він не дає собою контролювати. Але й Богу важко з нами. Чому? Бо він має вищі цілі, а ми їх не бачимо. Ми не бачимо вищих цілей, не бачимо далі свого носа, і нам здається, що він нас не чує. Ми впираємося в стіну, і здається, що Бог відвернувся. А він має особливі цілі для нас. Не думай, що молитва твоя не почута Богом. Ні, вона не почута, якщо ти командуєш Богом, якщо ти і ним повиліваєш і хочеш його контролювати. Така молитва навряд чи буде почута. Але всі решта молитви цінні перед Богом. Ми знаємо і численні відповіді Бога. Він справді відповідає нам на наші прохання, хоча часом ми забуваємо дякувати. А через те, що забуваємо дякувати, ми і не помічаємо всього того, що він робить нам. Але все-таки буває, що і ми розчаровуємося. Насправді, коли ми зранені, обурені, отак як Йона. Важко йому в такому стані. І дуже важливо, що Бог не залишає нас в такому стані. В такому стані Бог поряд, вартує спостерегти, що буде робитися далі. До речі, Йона дуже правильно повівся. Коли тебе Бог не слухається, продовжуй до нього звертатись. Викладай йому свою біль, отак як її виклав Йона. І Господь звертає на його молитву своє питання. Господь сказав, чи ти слушно розсердився? Це було питання, яке мало Йону привести до думок. А може зі мною щось не так? Може зі мною щось не так? Бог, до речі, перший раз говорить без наказу. Це був в Бога наказ двічі, а тепер він говорить до нього. Чи маємо ми підставу сердитись на Бога? Йона відповіді не дає. Йона нічого про це не говорить, він просто йде за місто чекати і спостерігати, що буде далі. Вийшов Йона з міста і сів до східнього боку міста. І зробив він собі там халупку. Це так Іван Хоменко переклав. І сів під нею в холодку, визираючи, що станеться з містом. Ось як змальовує автор далі, що було з Йоною. Він не здається. Йона не здається, знаючи про милосердя Бога, він все-таки сподівається, що його молитва досягне цілі, і кара спаде. Пройшло 40 днів, народ мав бути покараний, не покараний, але Йона молиться Богу. І Божий пророк Бог від Бога чекає дій, і тому він собі йде геть за місто, для того, щоб почекати, щоб Божа караюча рука так і сягнула грішника. Щоб Божа справедливість так і досягла негідників. Щоб Божа праведність спопелила всіх, хто порушував його волю. Там, на горі, я так зрозумів, він не збирався спішити, він хотів дочекатися, він влаштовує свій убогий побут. Тому і так можна назвати оце, що він збудував, оцей кущ, не кущик, а таку палатку чи халупку, як перекладач пише. Він чув Боже питання. Він чув, що Бог хоче. Але йому було ясно, як вдень. Він, Йона, має рацію. Він знає, що він хоче, і то, що він хоче, біблійно. Адже Бог казав, грішників карати треба. Він впевнений в своїй правоті. І гнів його справедливий, бо грішник має бути засуджений, крапка. І що робить Бог? Бог робить те,
що Він робить з нами, те, що Він робив зі своїми людьми завжди. Бог повертає Йону в клас, в аудиторію, в школу. Бог вчить своїх дітей. У Бога є своя школа, про яку ми деколи забуваємо, що наше життя – то є Божа школа. Деколи ці уроки не очевидні, але деколи ці уроки гіперочевидні. Згадайте попередню аудиторію, де сидів Йона. Вона називалася «Черево великої риби». Це був урок. Ні, Йона не втонув, як він планував. Цього самогубства не сталося. Він був проковтнутий велетенською рибою. І там, в череві риби, 3 дні, 3 ночі, був урок. Урок, який привів Йону до смирення, до упокорення. Урок, який завершився хвалою Бога, покаянням. І таке враження з цього 4-го розділу, що урок так і не засвоєний. Урок пройшов, але екзамен не зданий. Йона в 4-му розділі точно такий, як в 1-му. В 1-му він не бажає слухати Бога, бажає смерті грішникам. Хай покарає, не піду, хай карає. І в 4-му розділі, не дивлячись на все пережите, не дивлячись на всі ознаки, які використовує Бог, а він використовує стихію, рибу, людей. Бог все використовує для того, щоб нас вчити. Коли ми не хочемо вчитися, він любить нас все одно, нас, дітей своїх, він любить. І через те, що він любить, він дозволяє нам пройти ще раз урок. Вже по-іншому. Але урок залишається уроком. Він має на меті нас чогось навчити. Той, хто не робить висновків з минулого, той приречений повторювати його помилки. Так говорять історики. Хто не робить висновків з минулого, той приречений повторювати його помилки. Ми з вами, якщо не вчимося на своїх помилках, ми приречені повторити їх знову. Тому, якщо серце моє і твоє не змінюється через обставини, які допускає Бог, не змінюється через пізнання Бога, то тоді гальмується мій і ваш духовний розвиток. Ми не можемо виконувати свою місію, і ми тупцюємо на місці. І що тоді робить Бог? Він тоді дарує наступний урок. Дарує ще один урок і ще один урок. А може ми зрозуміємо. Ось як виглядає наступний урок. Трошки погано видно, але я сподіваюся, що видно. Виростив Бог рицинового куща. Я не знаю, звідки в російській Біблії взялася тиква. Не росло там тикви. Я читав історію, яким чином через переклад з івриту на грецьку змістилося поняття, а потім з грецької на слов'янську, і слов'янської на російську, але так вийшло, що в російській Біблії тиква. Нема тикви там. Рицинове дерево чи рициновий кущ. Дуже олійне і дуже швидко ростуча рослина. В Африці, Азії воно взагалі моментально виростає. Так ось, суть навіть не в тому, це й чудо могло бути. Дивіться, що робить Бог, як Бог його вчить. І виростив Бог рицинового куща. І він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб врятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. Ми читаємо текст за текстом, ви можете слідкувати у своїй Біблії. Дуже важливо оцей момент «і виростив Бог». Бог-садівник. Ви пам'ятаєте, він рай насадив. Бог виростив. Дуже цікаво, в тексті оригіналу там є слово «назначив», «оприділив». Бог оприділив кущ. Те ж саме слово, яким автор описує те, що Бог оприділив рибу. Ні, це не була перша ліпша риба. Це була Богом оприділена, назначена риба. Бог назначив рибу. І тепер Бог назначив кущ, оцей рициновий кущ. Бог має свою ціль. Бога є далекоглядна ціль і короткострокова. Бог робить добре і приємно. Пророку Бог зробив приємно. Причому так, виявляється, для щастя людини треба небагато. В найбільшу спеку отримати тіньок або ковток води.
В найбільший голод отримати шматочечок хліба, найбільшу спрагу, ковток води, небагато треба для щастя. Ось і для щастя Йони не треба було багато. Оцьої тіні йому просто подарувало неймовірну радість. Написано, що він зрадів не просто якось, а великою радістю. А знаєте, коли вам таке сприяє, що це означає? Бог на твоєму боці. В тебе удача. Значить, все впереді, скоро буде Божа відповідь і там. Ось тобі перший знак вірний. Коли ми чекаємо щось від Бога, ми в цьому схильні бачити знак. Оце знак. Оце знак. І навіть те, що насправді не обов'язково ми цим знаком придаємо своє тлумачення. І їх витрактовуємо на свій бік. Тому важливо навчитися не спішити. І ось Йона, радіючи, можливо, ще й радів тому, що це знак від Бога, і скоро Ніневія буде знищена, а в тіньку він з радістю буде спостерігати за цією доброю подією. О, слава Богу, який добрий Бог! Це в думках Йони, оцього націоналіста, який вимагав знищення грішників і завойовників асирійців. Вперше наш герой, до речі, за всю книгу щасливий. Вперше він щасливий. І востаннє. Він забув, що є Божа школа, і що не завершений ще попередній урок, а Бог продовжує його вчити крок за кроком, не швидко. Бог для цього уроку предназначив рибу, не помогла, тепер був кущ, і на підході нове предназначення. Я коли шукаю ілюстрації для проповіді, я завжди використовую різні види мистецтва, а так само різні природні явища. Перед тим було сучасне мистецтво, ще перед тим був Рембрандт. Саме перше було саркофаг 3 століття. Але я свідомо не хочу ніякого мистецтва освячувати і казати, що воно важливіше на інше, тому я охоче використовую дитячі Біблії. Це ілюстрація з дитячої Біблії. І мені тут сподобався черв'як. Оце малесенька тваринка, мені здається, в очах Йони була отаким динозавром. Читаємо: «І при сході зірниці другого дня». Знов те саме слово. Бог назначив. Бог оприділив серед сотні черв'яків, був вибраний один, який був посланий тільки до цього куща. І призначив Бог черв'яка. Він підточив рицинового куща, і той усох. Призначена риба, призначений кущ, і тепер нове призначення – призначений черв'як. Ось, це єдине знищення, яке ми знаходимо у книзі пророка Йони. Моряки не пострадали, Йона не пострадав, Ніневія не пострадала. Пострадав тільки рициновий кущ. Оця хатка, оцей тіньок для Йони. Ось так просто, через черв'яка, Бог забрав радість. У Йони. І Йона все добре розуміє. Він не звинувачує черв'яка. Хоча ось такий маленький черв'як убив таку громадну радість. До речі, це дуже нам подібно. Які б ми не були суперщасливі, і як би ми не розуміли, що в нашому житті є, одна маленька досадна справа виклинює нас з рівноваги. Одна маленьке слово, один незначний коментар, здатний перевернути все з ніг на голову. Оцей черв'ячок знайомий всім нам. Він часом зовні, а часом він може поселитися всередині. Но це не було одне призначення. Крім цього черв'ячка був призначений східний вітер. І сталося, читаємо, як сонце зійшло, Бог призначив Бог східного гарячого вітру. І вдарило сонце на Йонину голову. І він навіть зумлів. Все. Далі було невиносимо, далі було занадто, далі було більше, ніж Йона міг витерпіти. І він знов молиться такою своєю, дуже своєрідною молитвою. Йона молиться і каже: «Краще мені смерть від мого життя». Це 9 текст. «Краще мені смерть від мого життя». Чому Бог так своєрідно поступає зі своїми людьми? Що йому подобається мучити людей? Йому приємно дивитися, як ми, бідні, страждаємо? Бог допускає в нашому житті ось такі моменти для того, щоб відкрити нам очі.
У нас очі закриті дуже часто. Ми дуже часто бачимо те, що хочемо бачити. Ми дуже часто бачимо все під особливим ракурсом. Бог посилає людей і обставини для того, щоб відкрити нам очі на нас самих, на наш стан. Оцей черв'ячок, оцей вітер, як і кущ, був посланий, щоб відкрити Йоні очі на щось більше. В нього було б не бажання крові ніневитян. Бог відкриває йому очі. До речі, вернувшись до цього куща, хочу сказати, що це дуже особливий символ. Кущ. Те, що приносить нам радість. Те, що нас тішить, і те, що нам приємно. У нас є такі невеличкі іграшки. Це не ті, або великі. Це не тільки діти мають улюблені іграшки. Просто з віком ці іграшки робляться дорожчими. Рециновий кущ – це такий символ радості від речі тимчасової. Як Йона зрадів. Як ми радіємо багатьом тимчасовим речам. Ми плекаємо цю радість. І коли її втрачаємо, впадаємо в депресію, сумуємо. До речі, рециновий кущ непоганий. Він тінь давав, він добрий сам по собі. Але серце Йони прив'язалось до цього куща так, немовби це вічна цінність, без якої не можна жити. Ось що було поганого. Непогано з того, що ми маємо життєві радості. Погано в тому, що прив'язуючись до них, ми прив'язуємося немовби до найбільшої цінності. І кожен з нас має щось своє, ото невелике. Потім Господь спитає Йону: Йона, чи слушно запалився ти? Чи слушно ти розгнівався за твоїм рециновим кущем? А Йона відповідає: так, дуже розлютився я, аж на смерть. Аж на смерть, дев'ятий текст пише. А як з твоїм рециновим кущом? Як з тим, що тобі приносить радість? Це може бути живе. Це може бути котик чи квіточка. Може собачка чи деревце. А може це щось і не живе. Смартфончик, телевізорчик. Можливо, це нові туфлі, чи нове пальто, чи брендова футболочка. Це може бути якесь любиме заняття, любимий футбол, чи любима гра. І тисячу-тисячу інших справ, які тільки кожен з нас знає, яке наше любиме заняття. Але воно обов'язково швидкоплинне, тимчасове, і насправді до нього серце би не мало прив'язуватись. Були ми з дружиною недавно в епіцентрі на цьому тижні. Там уже півповерха готують у таких рецинових кущів, куди мільйони людей будуть з'їжджатись перед Різдвом і купляти мільйони речей, які їм навряд чи пригодяться потім, але до яких серце дуже прив'язується. Але кожен має свої речі. Для багатьох це взагалі не має ніякого значення. Важливо нам знати свою рецину. Знати, до чого матеріального ми прив'язані. Чому? Бо якщо ти знаєш, до чого матеріального ти прив'язаний, то мусиш бути свідомий, а що буде з тобою, якщо ти його втратиш? Нам залишається вчитися, жити з тимчасовим так, немовби ми до нього не прив'язані. Ми навіть не догадуємося, як центр нашої уваги життєвої зміщується з вічного на тимчасове. Коли Бог нас не слухає, хочу ще одне дуже важливе сказати, друзі, коли Бог нас не слухає, тоді Він ставить питання про наше життя. Коли Бог не слухає наших молитов, Він запитує нас про життя, про цінності в нашому житті, про головне в нашому житті. Коли Він не реагує на те, що ми просимо Його. І Він хоче розширити наш горизонт. Коли тебе Бог не слухається, то знай, що Бог хоче розширити твій горизонт. Завершення історії виглядає ось так. Сказав Господь: ти змилувався над рециновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 20-10 тисяч люда, це 120 тисяч, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба. Ось так раптом, ось таким текстом завершується вся книга пророка Йони. Господь робить висновок з історії з кущем. Ти змилувався над кущем, якого до нього ти не причетний. А я, Господь,
який тримає в руці Всесвіт. І ось це місто Ніневія, яка наповнена 120 тисячами людей. Сьогодні для нас 120 тисяч, ну, це три Ірпіня. Але на той час, коли населення було в десятки раз меншим, 120 тисяч – це було найбільше місто на планеті. Сьогодні я не знаю, що це таке, Ріо-де-Жанейро чи Мехіко, там, де є 8, 10, 12 мільйонів населення людей. Це неймовірна цифра для того часу. І Господь каже, якщо ти над кущиком змилувався, то як я можу не змилуватися над людьми? У Бога інший горизонт, як в Йони. В Йони горизонт – це його погляд, це його бажання. А Божий горизонт ні від кого не залежний, але нам важливо знати, що думає Бог. А Бог думає про загибле людство. Бог думає про тих, які приречені на смерть. Ось оце Божий горизонт. Ось оце суть навіть всієї книги. Є людство, яке гине в грісі, в місті, в окрузі, і в великих їх багато. Це велике місто. Оце Божа біль, велике місто. Велике місто, де відбувається все, що завгодно, і де мало богошукання, де люди близько один до одного, но чужі одне від одного, де люди зайняті своїми справами так минучими, що не мають справ для заняття вищим, більшим, Божим. І за велике місто у Бога біль, тому що це є люди, приречені на погибель. Господа болить. Вони не вміють розрізняти правиці від лівиці. Тим самим Бог хоче сказати, що вони не знають основ. Вони не знають початків. Вони ніби люди є, але вони не знають базових речей про життєтворення, про Творця, про любов Бога. Я вам скажу, що живучи в християнській Україні, ми насправді маємо справу з мільйонами язичників наших городян, наших міщан. Українці, насправді, в суті свої язичники, вартує лише їх запитати про одне свят, яке найближчим часом буде святкуватися. То, що ви почуєте у відповіді, якщо ви знаєте Біблію, ви здивуєтеся, звідки таке могли люди придумати. Люди в тумані, і вони не мають світла. І тому Господній горизонт – це є вістка для людей. Вістка про Спасителя, про Бога. Вістка про гріх і про приреченість, про погибель, і вістка про те, що є спасіння і порятунок через віру, є покаяння, яке означає заміну мислення, заміну поведінки цьому світові. Як тому потребувала була вістка про спасіння, наш світ потребує вістки про Ісуса, про Його милість, про Його світло, який просвічує все. Ісус сказав про себе, що «Я світло для світу». Він є світло, якого Бог послав на землю. Да, тоді Йона ще не знав про Ісуса. Ми маємо більшу перевагу. Наша вістка сповнена світлом. Ми, йдучи вперед, проголошуємо Ісуса. Той, котрий вмер за грішників. Той, котрий милість свою явив, і через котрого ми маємо життя. Господь Ісус може розширити наші горизонти. І ця книга пророка Йони для християн всі часи була надзвичайно важлива. Саме через оцю істину в цій книзі, немов без висоти пташиного польоту, вся історія спасіння. Є Бог і є гріх. Є велике місто, яке приречене на погибель. І є вісник, який може їм сказати про метод порятунку. І є вихід, є Боже помилування. В цій книзі є ось оця цінна річ, яку проповідує Новий Заповіт, суть Євангелії. Світ грішний, приречений на погибель, але Бог добрий. Сина свого послав на смерть для того, щоб хто вірує в Сина, мав життя вічне. Сьогодні Господь через цю книгу, немов би, хоче сказати нам знову. Люди, які це чуєте, Ірпінь потребує Ісуса. Люди Ірпіня потребують знати про Ісуса. Київ потребує знати. Це громадніше місто, де ще більше людей, які не знають істини. Україна, наш район потребує Ісуса. Насправді, без Ісуса людина не має надії ніякої. В книзі не сказано, що Йона відповів Всевишньому. Ми не знаємо, що сказав Йона Богові, як він зреагував на це все, але ми знаємо, і про це читаємо в першій книзі Самуїла, в другій книзі Самуїла, що Йона
слухає наступного повеління Бога і йде до нечестивого царя. А отже, Йона зробив висновок. Йона чогось навчився. Йона, можемо припустити, погодився з доводами Всевишнього і відправився з доброю вісткою до царя. Що робити, коли Бог нас не слухає? Коли Бог не слухає те, що ми хочемо, мусимо молитись, висловлювати своє незадоволення, навіть так, щиро і правдиво. Але мусимо так само, зупинившись, запитати Господа, що ти хочеш змінити? Яким чином ти хочеш розширити мої горизонти? Коли Бог забирає в нас рециновий кущ, Він готує нас до чогось більшого. Він ставить питання про наше розуміння, наше пізнання. Ось чому в кожній кризовій моменті важливо відкривати очі і дивитися, що Бог робить, бо ми таким чином пізнаємо Бога. Книга пророка Йони – книга повна уроків. Декілька я сьогодні назвав. Як підсумок хочу запропонувати вам такий невеличкий підсумок усієї книги. Я спробував проаналізувати все, чого мене ця книга навчила, і я думаю, що ви зможете дописати мій списочок і зробити його довшим. Але як підсумок можу сказати, що книга пророка Йони багата на уроки. Наприклад, один з найперших уроків – це не можна рішити проблему, ізолювавшись від неї. Так як Йона втік в Таршиш. Не можна рішити проблему, тікаючи від неї. А ми звикли тікати від проблем. Причому по-різному. Хтось тікає в алкоголь. Хтось тікає в наркотик. Байдуже якої сили. Навіть якщо він нікотиновий, він все одно наркотик. Людина тікає від рішення проблем, намагаючися щось, за щось триматися. А може твоє море і твій корабель, то є простори без краю інтернету, і ти ширяєш по ньому, тікаючи від своїх проблем. Можливо, ти пристав до пристані, яка називається одна з соціальних мереж, а можливо це порносайт, де пролітають години, дні твого життя. Це втікання не рішає проблему. Знаєте, що це втікання робить? Воно заглиблює проблему, і рішення її робить більш болючим. Ти можеш тікати від задачі, ти можеш тікати від проблеми. І затягуючи це, вихід з неї буде болючіший. Кожний раз все більше і більше. Тому немає завеликої проблеми. Недавно я прочитав, як молодий єврей прийшов до равина і каже: «Равин, у мене такі проблеми і такі великі, що я не можу з ними справитись». На що цей равин каже: «Бог кожному посилає проблему по силі його». І тому це одне з двох. Або ти можеш справитися з проблемою, або це не твоя проблема. Я 3 рази перечитав і навіть зберіг собі цю відповідь, бо вона мені видалася категорично розумною. Немає занадто великої проблеми в житті. Якщо Бог її допускає нам, значить вона з нами, ми з нею можемо справитись. Або вона не наша. Так що, якщо маєш проблему з залежністю, кайся і живи свобідно, не можеш покинути залежність сам, їдь в реп-центр, а інакше просто продовжиш втікання від рішення. Варто молити Бога, щоб не пройшло зачерствління до гріха. Це дуже важливо. Ще який урок я беру з книги Йони? Це те, що ми говорили сьогодні. Незасвоєння духовних уроків веде до їх повторення. Коли ти не вчиш того, що Бог тебе вчить, ти вернешся до цього знову, через якийсь час і в інших обставинах. Але Бог тебе продовжує вчитися. 3-4 розділи вчать про те, як Бог супроводжує, звільнює, виховує. Ми читаємо в 1, 3, 4 розділі, як Бог формує духовно. Він втручається в наше життя. Він посилає кораблі, вітри, шторми. На корабель ми самі сідаємо. Він шторми посилає. Він рибу пошле, він кущ пошле і черв'як. Він пошле природні і надприродні знаки. Для того, щоб нас зупинити, для того, щоб нас чомусь навчити. Для того, щоб ми зуміли зробити вибір, а вибір за нами. І коли ми, бачачи Божий урок, робимо вигляд, що його не було, що робиться з нами? А ми знову приречені на повторення того самого уроку. Тому незасвоєння духовних уроків веде до їх повторення. Один з наших сучасних Йон молився так: «Господи, допусти, щоб я завжди був правий, бо ти знаєш, що я ніколи не змінюю своєї думки».
І чим довше ми так живемо, може ми так не молимося, але ми приблизно живемо, тим більшим болю ми будемо зазнавати, не відкриваючися до того, що Бог хоче нам сказати. Ще один урок. Визволься від руйнуючого націоналізму. Звичайно, ця тема сьогодні актуальна і через прохід свободи в парламент. Для мене вона актуальна через те, що я виріс серед націоналістів і був юним дуже націоналістом. Коли я в 20 років приїхав в Одесу, це було Боже покарання для мене найвищої міри, бо там всі розмовляли російською. І я там змушений був так само. Скажу, що Йона не просто виглядав як націоналіст. Він, як порядний єврей, він знав, що він вибрана нація. І до його бажання смерті ніневітян ще додавалося оце національне питання – знищити моїх ворогів. Для євреїв згодом це стане справа ого-го, якої важливості. І ось оця Йони трагедія того, що Бог не карає грішників, йому світ перестав розумітися, як Бог не карає оцих негідників. Для Йони оце повернення, можливо, він просто в Ніневії ще більше побачив, які язичники далекі від Бога, і того він ще більше хотів їхнього знищення. Але насправді націоналізм руйнівний. Для мене таким великим уроком на все життя став урок такого націоналіста, як Мойсей. Знаєте, такого єврейського націоналіста. Колись він працював на єгиптян. І коли він побачив, як єгиптян б'є його брата по крові, що він зробив? Він зробив те, що мав би зробити кожний порядний націоналіст – вбити врага. І він його убив і в пісок закопав. Це націоналізм. Націоналізм завжди бачить винним в проблемах своєї нації інші нації. Це такий націоналізм руйнуючий. Москалі винні в цьому. Всі наші проблеми від них. Ні-ні, жиди винні в цьому. Всі наші проблеми від них. Запроданці винні в цьому. Якби не запроданці, все було би добре. Ще з часів Мазепи. І таким чином націоналіст шукає когось винного, щоб його покарати в проблемах свого народу. І проходить час. І школа Мойсея, якого Бог вчить, і приходить момент, коли його рідний народ заблуджується і робить страшний гріх перед Богом. І Бог каже, я їх знищу. І знаєте, що говорить Мойсей? Мойсей каже, ні. Я точно навіть скажу. Він стає перед Богом, в 32-му розділі книги «Вихід» читаємо. І каже, о, згрішив цей народ великим гріхом. Вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхні гріхи, а як ні, то витри мене з книги своєї. Я вражений ось таким націоналізмом. Людина була готова віддати своє життя за свій народ. Оце є правдивий націоналізм. До речі, таким самим був потім пророк Самуїл, суддя Самуїл, таким самим стане апостол Павло. Він заради свого народу готовий життя віддати. Ось оце, отой збудовуючий, корисний для народу націоналізм, який потрібен сьогодні в Україні. Так, нам в Україні бракувало людей, які би були готові забрати не чиєсь життя, а своє життя. Віддати заради розбудови, заради просвітництва, заради науки, заради добра народу. Я перепрошую, я готовий на цю тему багато говорити, але в нас ще декілька уроків. Ще один особливий урок, який ми маємо з книги пророка Йони, це урок покаяння. Покаяння – це не просто слова. Покаяння – це переміна мислення і вчинків. Один з равинів підкреслював, коли древні равини підкреслювали, коли тлумачили книгу пророка Йони, вони говорили, не говориться в книзі, що Бог побачив, що вони наділи веретища і постилися. Не говориться про те, що Бог це бачив. Вони так робили, вони наділи веретища, вони постилися, але не це бачив Бог. Бог бачив, що вони зробили, а вони відвернулися від своїх злих доріг. Оце побачив Бог. Ми часом до Бога приходимо зі спецефектами, з різними релігійними вправами, а Бог
хоче зміни мислення і вчинків. Покаяння не просто слова. Покаяння – це переміна мислення. Йоанн Златоуст так само проповідував, він якось сказав, що Бога не стільки дратують наші гріхи, не так наші гріхи, як наше небажання змінитися. Наше небажання змінитися – оце є то лихо, яке ми робимо проти Бога. Бог зважає до сьогодні на те, як ти сповідаєш свої провини. Мало сказати, ой, я не прав. Мало. Ти мусиш назвати свій гріх по імені, він має ім'я. Назви його, назви цей факт. Ти мусиш принести жаль, мусиш жаліти за це, мати свою внутрішній жаль. Якщо ти не жалієш за вчинене тобою, то в чому твоє розкаяння? І більше того, цей жаль має з'єднуватися з неприязнью до гріха. І тоді ти маєш робити діла інші. Якщо в тебе було непрощення, прощай. Якщо ти не любив, люби. Якщо мав непослух, слухайся. Якщо сперечався, мовчи. Якщо ворожнечу сіяв, сій примирення. Якщо грубість виявляв, лагідність сій. Там, де не визнавав Ісуса, визнавай його там. Тобто покаяння – це є розворот, це є зміна вчинків. Цікаво, що саме цю книгу єврейські мудреці поставили для читання в сам унікальніший день в єврейському році. Йом-Кіпур. День очищення, день розкаяння. Ця книга ціляком читається в цей день. Тому що тут є зразок правдивого розкаяння. Зміна поведінки. Ось що важливо з цієї книги. Нам дуже цей урок важливий. Ще один урок. Говори з Богом. І в радості, і в біді. І коли ти розчарований, не мовчи, а говори з Богом. Мовчання – це ґрунт для депресії, ґрунт для образи на людей і Бога. І це добрий ґрунт, де сатана сіє своє насіння. А тому, в яким би ти стані не був, говори з Богом. Говори Богові про те, що тебе радує. І говори з Богом особливо про те, що тебе досадує, що тебе нервує, що тебе виводить з себе. Не мовчи, говори з Богом. Коли щось не розумієш, те, що відбувається, молися Ісусу і кажи, так, як є. І питай обов'язково, що ти, Господи, хотів мені сказати? Що ти, Господи, хотів мені сказати? Питай це у Бога. Коли ти маєш ситуацію з людиною, з ситуацією, з ворожнечею, з чим-небудь, питай Бога, що Він тобі би через це хотів сказати. Ще один урок. Не прив'язуйся до тимчасових речей, а шукай більшого. Небезпека прив'язатися – пам'ятайте про черв'яка. Якщо ти прив'язуєшся до тимчасового, є черв'як. Спочатку він тебе знищує ззовні, улюблене, а потім поселяється в тобі і жере тебе зсередини. Але прив'язуйся до більшого, до Божого. Прив'яжися до Божої волі, до Божого покликання, до Божого слова, до Божих людей. І це тебе порятує в час невідомості, в час невпевненості, в час темряви. Бо ти будеш навчений чути голос Божий. Коли ти зупиняєшся почитати Слово Боже, привикни думати, осмислюючи, питай себе, Господи, а що ти через це мене вчиш? Що ти хочеш мені тут показати? Питай у цього внутрішнього вчителя Духа Святого, який живе в тобі. Господи, що ти мені хочеш сказати і чого навчити? І ще один урок, на сьогодні він останній. Далі ви собі продовжите. Пізнати Боже милосердя означає полюбити людей. І активно бажати їм спасіння. Це є ще один висновок книги пророка Йони. Бажати пізнати Боже милосердя, коли ти сам, як грішник, прощений Богом, і ти це розумієш, то це, коли ти це пережив, то, власне, це і є полюбити людей. Не можеш любити людей, як ти не любиш Бога. І не можна любити Бога, не люблячи людей. Так апостол Іван вчить. А активно бажати їм спасіння означає про те, що ти, по-перше, поставиш собі ціль молитися про людей, про конкретних людей. А про кого ти молишся, ти їм свідкуєш, ти їм говориш про інший шлях. Ти привносиш в їхнє життя світло. Не тим, що ти їм кажеш завтра в пекло, а тим, що ти їм говориш про Ісуса, тим, що ти їм показуєш приклад собою, тим, що ти їм виявляєш милість, ласку, доброту, тим, що ти їм говориш про світло, яким є Господь. Важливо для нас, християн, зрозуміти, що любов ми не можемо індивідуалізувати.
приватизувати. Любов, яку Бог влив в нас, вона незаслужена. І тому це є та річ, якою ми ділимось, яку ми віддаємо далі. Приймаючи, я покликаний її передавати. То наша місія. Місія церкви – це, власне, люди, які наповнені любов'ю до Бога, які не мовчать, їм не байдужить цей світ. Церква покликана бути світлом на вершині гори. Церква не може бути схована. У нас в нашому лісі вона схована, при дорозі буде видно, але не в тому видимість церкви. Сильна, впливова церква, оцей світильник, то не є сильні і впливові проповідники і пастори, і лідери. То є сильні віруючі, впливові, які живуть і сповідують Ісуса так, що люди міста цього бачать. І така церква здатна впливати на місто, змінюючи його атмосферу і моральний клімат. Я мрію, що наша церква буде такою церквою, яка змінить Ірпінь через сповідування вірі людей, які є тут. Оцей вплив світла буде поширений. І Ірпінь буде містом більшої доброти і любові. Ірпінь буде містом, де ім'я Господнє більше прославляється. Як підсумок, хочу залишити оце речення. Як батько виховує улюбленого сина, так і тебе виховує Бог. Щоби ти був його слухняним свідком. Він тебе виховує. Не відступай. Не здавайся. Не зупиняйся. Іди вперед. Цей процес на все життя. І це особливий процес. Господь хоче нас виховати, передавши нам свою любов, наповнюючи нас своєю любов'ю, щоб ми були його посланцями в цьому світі. Амінь.